Таке воно життя віддалених вулиць району. 5 днів багатодітні родини вулиці Кірова, що в селищі Черкаському, існують без світла. Їжу готують, як можуть. Лежу, дрова, воно чадіт, пиляки, вот це все осипається. Що я це даю ребенку. Ми, пожалуйста, на паяльній лампі приготовляємо. Паяльну лампу заливаємо бензин, сюди сіточку ложимо, ось сіточка. Каструлю ставимо, каструлю потім чорна після. До відсутності світла додалася відсутність води. Багато хто має свердловини та насоси без електрики – мертві. Доводиться користуватися водою з криниці. Та наскільки вона безпечна для здоров'я, ніхто не знає. А на такій воді можна пищу готувати? Ну, готуємо. Куди ще одягатися? А ну, онучечка, давай, іди. А ви не боїтесь дітей тою водою поїти? Чого ви боїтесь? А чим поїти? Бачите? Крохта моя правнучка, бачите, все, онучка, все. Напилася все. А що завтра буде, ми не знаємо. За словами громади, воно і всьому невідомі зловмисники. Через стороннє втручання вийшов з ладу трансформатор. Прослили масло трансформаторне з трансформатора, просверлили дірку. Ну, це в нас, виходить, кожен, ну, вже 3 роки підряд цим ділом займається. Саме з цього трансформатора 28 липня невідомі зловмисники злили мастило. Починаючи з суботи, люди по вулиці Кірова в селищі Черкаське сидять без світла. Та, схоже, чиновникам до цього байдуже. А пробували в райадміністрацію обращатися? Да. Обращались люди, ну, як бачите. А коли к вам останній раз оттуда чиновники приїжджали? Не приїжджали взагалі. От так іздіваються над нами, ніхто не нужен, от цей куток он нікому не нужен. За коментарями ми поїхали до Черкащанської селищної ради. У приміщенні ради застали голову. Сергій Падалка якраз повернувся зі Слов'янської енергопостачальної організації. Сьогодні до кінця дня приїде 180 кілограм масла, зальють, виходить, в цей трансформатор, і аби возобновиться подача електроенергії населення. Коли з'явиться світло відповідної цивілізації по вулиці Кірова, побачимо. Поза камерою люди говорять, 1 літр трансформаторного мастила вартує ледь не 30 гривень, а злили аж 180 літрів. Ця історія наштовхує на питання, чому чиновники з райадміністрації та РЕМу так пізно відреагували на скарги громади, чому хтось зливає з трансформаторів мастило і за цим ніхто не доглядає і нікого не карають. А поки багатодітні родини вулиці Кірова готують їжу на відкритому вогнищі та п'ють бозна яку криничну воду.